Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія від Матея, Святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій, іде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу ради мене, Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світу весь і занапастити свою дум? Хто же буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюдним і грішним? Хто буде соромитися син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами? Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос посеред нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віки.